Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Цікава новинка і на Запорізькому заводі «Дніпроспецсталь». Група інженерів і серед них товариші Коваленко, Либензон, Белінський провадила новий метод для одержання сталі високої якості. Шурку певного сорту сталі використовують як електрод і опускають його у ванну шлаком. Під електрострумом шлак дає температуру 2000 градусів. Від цього стальний електрод плавиться і стікає крізь шлак на дно ванни. На мікрофото можна побачити сталь у розрізі до переплавки. Чорні цяточки – це різні домішки у металі. Оброблена шляхом електрошлакової переплавки, сталь стає чистою, вільною від шкідливих домішків і набирає нових властивостей. Тепер вона однорідна і ще міцніша. З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в 20-му сторіччі.